діяльності документувальна виборчої комісії. Отже, форма основна діяльності виборчої комісії. Як комісія працює? На засіданні, правда? Бо це колегіальний орган. Колегіальний орган не має іншого способу прийняти рішення, як тільки провести засідання, на якому питання розглянути і голосуванням прийняти рішення. Правда? А тепер виникає питання, чи будь-яке зібрання членів комісії є засіданням комісії? Скільки треба людей, щоб було засідання? Яке слово тут вживається? Кворум. А хто знає, що то слово означає? Звідки то слово взялося? Друзі мої, це дуже цікаве походження того слова. Це є уривок латинської фрази. Quorum presentia necessit. В буквальному перекладі, яких присутність необхідна. Так от, кворум це яких? Чисельність. Це все, що лишилося, яких з тої фрази. Бо презенція, присутність, necessit необхідна. От, лишився кворум. Так от, який має бути кворум? Яка кількість членів має бути присутня? Відразу скажу, що для колегіальних органів існують два основні стандарти. Або дві третини від складу, або 50 що? 50 плюс одна людина. 50% плюс одна людина. От скажіть, будь ласка, скільки потрібно для кворуму в такому випадку, якщо у вас 17 членів комісії? Неправда? 9 – це 50% плюс пів людини. До кворуму не дотягнули. Скільки треба? Більше 50%. Більше половини. Ось як формулюється кворум. Бо це, власне, ви розумієте, тут же ж проблема дуже проста. Уявіть собі, що ви написали в законі 50% плюс одна людина. І у вас 17 членів комісії, і вам для кворуму треба 10. А у вас 9, ви не можете приймати рішення. Добре. Отже, з кворумом розібралися. Кворум застосовується дійсно нижчий зараз через те, що члени комісії не зацікавлені працювати. Вони не приходять на засідання. Колись був кворум дві третини, але були дійсно проблеми з забезпеченням дієвості засідання, повноважності засідання. Тому зараз зменшили трошки. А тепер, а рішення як приймається? Як? Більшістю від чого? Кожного разу, коли говорите слово «більшість», скажіть «від чого?» Від присутніх? Отже, з 17 членів 9 присутні, 5 проголосували за, рішення прийнято? Ні, друзі, так не буває. Так не буває. Це не колегіальний вже орган. Тому рішення приймається більшістю від складу комісії. Завжди. Більшістю від складу комісії. Правда, є два винятки. Один виняток, коли все-таки рішення приймається двома третинами від складу комісії. Це рішення про вилучення з засідання офіційного спостерігача. Тут більшість не проходить. Тут, щоб вигнати офіційного спостерігача, дві третини голосів треба. І другий варіант послабленого критерію прийняття рішення – це в день голосування, якщо присутні менше, ніж дві третини складу, але більше половини складу. Більше половини – це обов'язково. Але менше, ніж дві третини складу, тоді дозволяється рішення приймати двома третинами від присутніх. А це означає 4 дев'ятих від складу. Це може бути меншість складу. Це єдиний випадок, спрямований на те, щоб не допускати саботажу діяльності комісії в день голосування. Коли потрібно, щоб вона працювала, не можна затягувати цю роботу. А взагалі-то більшість від складу. Тому, власне, низький кворум, більше половини, коли такий на грані кворум присутній, він вимагає одностайного голосування. Дуже важко такі речі забезпечити. Ну, як на мене, краще заохотити членів комісії, щоб вони приходили на засідання. Ну, але як? І от тепер, коли ми говоримо про засідання, як забезпечити відкритість діяльності комісії? Вона забезпечується через право присутності на засіданні комісії. І право присутності за своїм статусом, по закону, мають певні категорії осіб. Ну, насамперед. І першим пунктом в законі написано «члени комісії вищого рівня». Ну, зрозуміло, що якщо член окружної комісії приїхав до дільничної комісії, то на засіданні має право бути. Або якщо член ЦВК приїхав в округ, то має право бути присутнім.
Але далі хто? Зі сторони хто? В першу чергу кандидати. Їх довірені особи, якщо такі є. Це уповноважені особи партії. Тобто основних тих суб'єктів, які борються за обрання на виборах. Офіційні спостерігачі, а їх є три категорії. Від кандидатів і партій – раз, від громадських організацій – два, і міжнародні спостерігачі – три. Встановлюються певні обмеження, скільки таких людей має бути, щоб не створювалося натовпів на комісіях. Я не хочу зараз говорити про те, що роблять спостерігачі, це окрема тема, але тим не менше хочу підкреслити, що є ще тільки одна категорія осіб, які мають право присутності на засіданні, правда, не на будь-якому, але без запрошення і яких обов'язково повідомляють про засідання. Це ті, хто є сторонами розгляду скарги. Той, хто подав скаргу, і той, на кого подали скаргу. Їх обов'язково повідомляють про засідання, і їм не треба дозволу, щоб там бути присутніми, коли це питання розглядається, вони там навіть можуть виступати і обґрунтовувати власну позицію. А от всі інші, друзі, можуть бути тільки за дозволом або на запрошення комісії. Не голови комісії, не секретаря комісії, не члена комісії, а комісії. Що це означає? Що комісія має про це прийняти рішення більшістю від складу. Все інше не рахується. Більше того, на підсумкове засідання з підрахунку голосів комісія не має права нікому дозволити бути присутнім чи запросити на то засідання. Там можуть бути тільки ті, хто по закону може бути присутнім. І от є одна проблема, не розв'язана в законі, і яка, на жаль, викликає реальні конфлікти на практиці. Це право присутності народних депутатів України. За статусом, за законом про статус народного депутата України, така особа має право бути присутнім в будь-якому органі, в будь-якому закладі, в будь-якому установі. Тобто немає обмежень доступу за своїм статусом. Пред'явив посвідчення народного депутата і мусять пустити. І от були ситуації, коли, ну, правда, на засідання ЦВК прийшло 120 представників одної фракції, і вже більше ніхто в зал зайти не міг. А всіх інших не пускали, все зайнято, забито, ще й виштовхували. І от виникає питання, чи має народний депутат України, чи повинен мати таке право бути присутнім на засіданні виборчої комісії без дозволу чи запрошення, просто як депутат? Ні, зрозуміло, що якщо він кандидат в депутати, то він має право. Якщо він офіційний спостерігач, теж має право. А якщо він просто депутат, він не кандидат, не офіційний спостерігач, а просто недовірена особа, просто кандидат, просто депутат. І ось тут моє глибоке переконання – ні, немає права. Насправді ми маємо, закон про вибори не дає йому такого права, але є норма закону про статус народного депутата. В такому випадку, як кажуть юристи, ми маємо колізію двох норм, двох законів різних. І то закон, і то закон. Так? Так от, один зі способів розв'язання таких колізій, тобто вибрати, котру норму застосовувати, полягає в тому, що спеціальна норма має перевагу над загальною. Норма закону про статус народного депутата є загальна, він всюди має доступ. Так? А от про виборчі комісії – це спеціальна норма, конкретний випадок. Більше того, є рішення Конституційного суду, який, розглядаючи оце право доступу народних депутатів України всюди, де тільки можна, сказав, так, вони мають таке право, але в деяких випадках таке право має бути оформлене відповідно до вимог закону. І тут так само є. Будете кандидатом? Прошу дуже, будьте присутні. Будете офіційним спостерігачем? Прошу дуже, будьте присутні. Тобто оформить відповідно до закону право присутності. Ну ось така от річ. Ну і відносно документування діяльності комісії. Основний документ постійний кожного разу, як тільки комісія створилася, працює, це протокол засідання комісії. Ось є пропозиція, внесена до кодексу, щоб всі протоколи виборчих комісій вивішувалися на стенді. Знаєте, якщо йде мова про рішення виборчої комісії, то без сумніву всі вони мають бути публічними і вивішуватися на стенді.
А от коли йде мова про протокол засідання, то це документ, який має певні правові наслідки. І тому теперішні правила ведення діловодства в виборчих комісіях, затверджені постановою ЦВК, вимагають, щоб протоколи оформлялися в книзі протоколів, прошиті, пронумерованими сторінками, щоб нумерація протоколів була наскрізна, перший, другий, третій, щоб не було третього А чи там 2/5, розумієте? Тобто, щоб це було видно, що це протоколи реальних засідань, а не заднім числом щось вписане, чого насправді не відбулося. І ця книга зберігається. Правда, ця книга не є таємною. По-перше, всі члени комісії, без винятку, ті, що були присутні на засіданні, ті, що не були присутні на засіданні, мають право ознайомитися з протоколом після засідання, після його оформлення, і підписати його, або у разі, якщо вони вважають, що насправді на засіданні щось відбулося інакше, ніж відображено у протоколі, то написати відповідне зауваження до протоколу. І це зберігається в цій книзі протоколів. Так само мають право ознайомлюватися з протоколами засідань кандидати, довірені особи, уповноважені особи партії. Це не секретний документ. Я вже казав, у виборах, крім змісту мого конкретного бюлетеня, все решта відкрите. Тільки те, як я проголосував, кожен з нас, так, є таємне для всіх інших, крім мене. А все решта має бути відкрите. Тому вивішувати протоколи річ нереальна. А от дуже би хотілося, щоб передбачили, що всі рішення, принаймні окружних, ну і хоча б вищих територіальних комісій, там обласної, районної, міста обласного значення, щоб передавалися в ЦВК і виставлялися на сайт ЦВК. Сьогодні закон каже, що лише найважливіші рішення треба передавати. В результаті більшість комісій нічого не передає. Але ті, що передають, як подивитися ті рішення, починаєш думати, дійсно, треба вчити наших членів виборчих комісій, бо навіть постанову написати не можуть нормально. І бувають такі і за змістом, і за формою постанови, що невідомо, як їх виконувати. Тому от треба було би ці речі робити публічними. Практично, ну, передостаннє питання – дострокове припинення повноважень. Тут, в принципі, багато що відпрацьовано, відладжено і працює нормально. Але є певні питання. От скажімо, з яких мотивів може бути достроково припинене повноваження члена виборчої комісії? Ну, насамперед, він сам не хоче. Написав заяву про складення повноважень. Має право? Ну, це ж добровільна річ, ніхто ж не може заставити працювати. Може бути відкликання суб'єктом подання. Партія чи кандидат, який його туди послали, відкликає і дає когось іншого на заміну. Може бути втрата права бути членом комісії. Ну, скажімо, був собі чоловік, став членом комісії, а потім призначений на посаду державного службовця. Втратив право бути членом комісії, треба припиняти повноваження. Ну і нарешті може бути відповідальність за порушення. І от класичним грубим порушенням, за яким автоматично відразу приймається рішення про припинення повноважень, це участь члена комісії в агітації. Це неприпустима річ. Ніхто не забороняє агітувати, ради Бога, іди, агітуй, але не будь при тому членом комісії. Тому, які наслідки такого припинення повноважень? І в першу чергу, перше, чи може той суб'єкт, за чиїм поданням ця людина пішла в комісію, тут же замінити його на іншого? Чи може треба згадати, що а дехто по жеребкуванню не пройшов, і може тепер треба тому комусь іншому дати члена комісії, хто по жеребкуванню не прийшов, а подавали? Вже є вибір з двох варіантів, правда? Далі. А той, хто був, чиї повноваження були припинені в зв'язку з порушенням закону, а його можна в іншу комісію подати? Його не притягали ні до адміністративної, ні до кримінальної відповідальності. Просто от він агітував, йому припинили повноваження. Він перестав агітувати, каже, я знову хочу йти в комісію. Ну не в ту, то в іншу. Можна чи ні? Так от, а закон мовчить з цього приводу. І оце є ті деталі, ці листочки, які повинні виходити з загальних оцих принципів, загальних вимог. Комісія має бути безсторонньою. Особа, яка засвідчила свою небезсторонність, свою зацікавленість в певному суб'єкті виборчого процесу. Не повинна бути. Так, ну і останнє. Дійсно, трошечки про матеріально-технічне, деталі не буду говорити,
Але є дві проблеми, які дуже сильно, ну, власне, навіть три проблеми, але вони пов'язані між собою, які дуже сильно впливають на те, що нам сьогодні просто важко знайти людей для роботи в комісії. І перша проблема – це рівень оплати членів комісії. Сьогодні за постановою відповідної там ЦВК, цього Кабінету міністрів, не пам'ятаю її номера, здійснюється оплата, ну, для членів дільничної комісії практично на рівні мінімальної зарплати. При цьому мало би бути так, що той, хто мав зарплату за основним місцем роботи вищу, щоб йому давали на рівні середньої зарплати. Але бюджет не передбачає, бюджет передбачає на рівні мінімальної зарплати. І так і платять на рівні мінімальної. Ну а всім іншим там виплачують копійки за роботу в день голосування і підрахунку голосів. Цей рівень оплати катастрофічно низький, і він абсолютно не стимулює людей до участі в роботі комісії. Але формування дільничних виборчих комісій, не тільки дільничних, це ж функція загальнодержавна. Це ж державі потрібно, правда? Тому в кодексі є пропозиція, в кодексі є передбачено, що оплата праці члена виборчої комісії не може бути меншою від подвійного розміру мінімальної заробітної плати. От дуже важливо, щоб депутати відстояли цю поправку. Я знаю, хто буде категорично проти. В першу чергу Міністерство фінансів. Воно розкаже, наскільки більше треба грошей на вибори. Але я вас запевняю, той, хто хоче дешеві вибори, хоче нечесні вибори. Друга з цим пов'язана річ. Оплата членів комісії, чи тих, що на постійній роботі в комісії, чи тих, що отримують винагороду за роботу в день голосування, не повинна жодним чином впливати на всі їх соціальні виплати. Сьогодні з цим маємо колосальні проблеми. Виборчий закон передбачає, не повинно це приводити до втрати статусу безробітного, не повинно це позбавляти знижувати рівень пенсії, позбавляти пільг, цих субсидій чи ще чогось такого, чи інших якихось пільг. Не повинно. Але це написано в виборчому законодавстві. А ну зверніться до тих всіх соціальних служб, вони виборче законодавство не читають. У них є їхнє законодавство, а там цього немає. Ні, ніби вже внесли. Ми зверталися через депутатів, через місцеві органи влади, ніби добилися. Ну ніби, ніби. Я знаю, що... 848 постанова внесла ці зміни. Колеги, не постанова Кабміну вирішує ці питання, а закон. Розумієте, ці речі мають бути в законі. Постанова – це сурогат. Тому законом це повинно бути зроблено. І з цим пов'язана третя річ. Сьогодні членам комісії платять. Хто платить? Партії. Скажіть, будь ласка, що це таке? Взятка. Підкуп елементарний. Ми сьогодні терпимо цей підкуп. Чому? Та тому що інакше він просто не піде, плюне і піде геть з комісії, правда? Бо реальна оплата або нульова, або мізерна. Так от, ми повинні зробити так, щоб люди йшли працювати в комісії і щоб такі форми тіньової оплати дійсно кваліфікувалися як підкуп. Причому до відповідальності мають притягатися як той, хто дає гроші, так і той, хто бере гроші. Чому державному службовцю це заборонено, а члену комісії дозволено? Тому, але ще раз кажу, цей третій пункт має бути застосований після перших двох. Бо не можна не платити і карати. Тому треба спочатку забезпечити об'єктивність і заінтересувати людей працювати, виконувати суспільно важливі функції, а потім вже встановлювати відповідні обмеження. Ну ось, мабуть, всі ті питання, які я хотів, щоб ми з вами, принаймні, привернути вашу увагу до них, ще раз хочу підкреслити. Я практично не пропонував готових розв'язків. Скоріше, це ті листочки, які треба обдумати при опрацюванні поправок, а може при внесенні додаткових поправок. Але і ваша думка з цього приводу для нас дуже важлива. Дякую. Дякую, Юрій Богданович. Я перед тим, як віддати вам слово, єдине, що я хочу сказати, у нас ми ведемо запис нашої розмови не для того, щоб там посилатись на вас десь в коментарях, а для того, щоб узагальнити всі думки. Але, щоб ваші думки не пропали. Да, але все одно ми хотіли, щоб знати, хто які питання піднімає, тому, будь ласка, представляйтесь перед тим, як будете говорити.
Пане Сергію, я перепрошую, в нас просто по програмі ще заявлений один спікер регіональний, так? В нас є пан Віталій, він погодився з нами попрацювати. Це людина, яка знає, в принципі, роботу виборчих комісій зсередини, тому логічно було б розпочати саме з фідбеку так, від пана Віталія, тому що він є заступником голови Хмельницької міської виборчої комісії. Тому, пане Віталій, прошу дуже вам. В не одній виборчій кампанії брав участь. І так, має дуже багато питань, і навіть людина, добивався, щоб їх вирішили, але... Ми тільки за. Так, будь ласка. А скільки в мене часу? Добре, я буду дуже швидко. Ви заявлений спікер, то ви можете трішки. Воно буде, може, трошки сумбурно. Я думаю, що проблема не в часі, а в питаннях, які ви хочете висвітлити. Щодо формування окружних комісій, дільничний поки прибираємо. Значить, багато членів комісії, особливо керівного складу, допускають серйозні порушення фінансові. Є відповідні акти КРУ, вони попадають на гору в ЦВК. Реакції нуль. Ці люди постійно попадають в керівний склад. Зараз фінансові порушення зв'язані з бюджетним фінансуванням? Ну, виборчі, так. Да. Я зараз покажу. Ну, Ні, є документація, все це за закони. Да. Може, спроса бюджетний? Ні, бюджетні. Так, з цим ясно. Тепер, якщо брати в кодексі, врахували, ось така цікава річ. Вибори президента найпростіші, нібито. За процедурними моментами. 4 звільнених посади. Голова, заступник, секретар і ще один член. Один бюлетень. Значить, вибори ми проводили до Верховної Ради за різними варіантами. Там 3 звільнених особи. Місцеві вибори, я тільки по Хмельницькому буду брати як приклад. 3 звільнених особи, а ще ж додатково йдуть залучені особи. Там по 10, на місцеві вибори 5-6, ну максимум можуть 8 дати. Все навпаки. Тут бюлетенів багато, роботи більше. Ну так, так. І в законі ж теж так само. Закон тільки дозволяє залучати осіб, а скільки визначає ЦВК. Так. Добре, це постанова ЦВК, але ж можна якось законодавче. Ну хоча б, у всякому разі, 4 особи на президентських виборах і 3 на місцевих забули. По списках виборців зараз є такий цікавий момент – державний реєстр ДВК. Окружна комісія виключається з цього. Останні вибори, після 2012 року. Да. Ну, зараз так, такі процедури. Ну, просто втрачається певний контроль, що відбувається на дільниці. Чому? Тому що НСП, вони ж там сидять, ми їх не бачимо. А це перше. Що таке НСП? По-перше, це можна маніпулювати голосами виборців. Можна зробити таке, як в 2010 році на виборах президента робили. Просто комісія собі прийняла рішення, взагалі не їздила скринькою до НСПшників. Це один момент. Ну, це ж всім зрозуміло. Я буду скорочувати, щоб швидше. З іншого боку, неможливо прорахувати фінансову частину. Чому? Тому що там же повинно бути забезпечено автомобілем, а ніхто не знає скільки. Або навпаки, беремо місто, я не буду брати околиці і інші округи. Будинок, величезний будинок, в ньому там 3-5 людей. Для чого туди машини, вони всі в одному будинку? Або, скажімо, спецдільниці. Що, в лікарні повинна таксі возити скриньку по... Ну, це ж абсурд повний. Списують по 1500. Це ж сотні тисяч грошей. От щоб на зарплату краще забрати, то треба звідси вилучити. Тепер буду швидше. Значить, все по матеріально-технічному забезпеченню. 66-та постанова 12-го року ЦВК. Це значить, виборчі дільниці на постійній основі, так? Так? От вони утворені всього. Зараз ми їх маємо 30 тисяч, 3 тисячі залишились поза межами, зрозуміло, з яких причин. На кожні вибори вивіски готують. Вибори президента такого-то року. А для чого на виборчій дільниці от такі нюанси? Невже не можна зробити цих 30 тисяч вивісок? Просто виборча дільниця, номер, вона ж має свій унікальний номер один, вона ніколи не зміниться. Для всіх виборів однак. Да, і все, для всіх виборів. Яка різниця? Окружна комісія там чи територіальна? Да, тут безумовно.
І все це здається зразу після виборів. Ага, там акт склали, подивилися, ну, доробили ті, які знищені, і все. Штампи вибору. Кожні вибори, хай невеличкі, але ж в масштабах країн. Для чого? Ми зробили аналіз, у нас лежить їх штук 300 чи 400 на зберігання міській раді. То це ж не обов'язкове там, чи якісь там серйозні печатка, то да. Так само можна зробити якісь, ну, перевірити їх наявність і вийти з цього положення. З печатками зрозуміло. Тепер канцелярія. Значить, Центральна виборча комісія зобов'язує, ну, є перелік, скажімо, обов'язкового інвентаря, який потрібен. Окружній комісії, дільничній комісії. Столи, стільці, що там, ну, прапори і все таке інше. Для чого шалені кошти кидати туди на канцелярію? Там вони працюють взагалі там якийсь мізер, тиждень, два, 10 днів. Формують їх за скільки там, за 14 днів в різних законах. Зробіть перелік. Стільки-то ручок, можна ж порахувати. Кабінки, що відомі, скільки їх повинно бути. Зробіть запас з ручками, з папером. Це ж жах, скільки туди йде тих коштів. Транспорт. GPS маємо. Все маємо. Маємо в місті Хмельницькому, якщо тут поряд у нас окружна комісія, багато років засідає, тут буквально 500 метрів. 400 кілометрів – це максимально. Туди-назад – це подвійний. Списується тисячі кілометрів. От ЦВК заложило, скажімо, норму там, 1500 на дільницю. Я розумію, десь гірські райони, да, можливо, там, ну це ж все рівно логістика ж працює, можна ж посидіти і все це прикинути, як завозити, розвозити. Умовно кажучи, в великих містах, для чого на кожну дільницю, для чого на кожну дільницю возити на таксі чи там на якимось іншим транспортом? Ми розвозимо бусами, робиться графік, скажімо, от в тому районі там 3-4 дільниці. Бус загрузили і туди погнали. І так само видача бюлетенів в окружних комісіях. Ну і далі ви розумієте. 3-4 буса закривають місто, ну я не знаю, 5-6-8 годин – це максимум. А як потім з протоколами після підрахунку голосів? А от там? Ні. А назад? Ні. Ні, це тільки туди ми. Туди доставка, так. Да. А назад окремо, так. Да. Так знову ж, закріплюй за кожною дільницею. Я ж вам кажу, для чого на 15 дільницях в НСП будуть стати, боже, вибачте, не НСП, а на спецдільницях. Для чого там тримати таксі? Там два хворих десь там в наркодиспансері, всіх розганяють, бо вони ж ходячі всі. Залишають одного-двох, щоб хоч протокол якийсь скласти. А списують 1500. Для чого? Знову ж, раз ми не маємо доступу до списків і не знаємо, скільки НСП. Хоча я розмовляю з спеціалістами, вони кажуть, ні, є певна опція, ми можемо вам викинути, скажімо, не треба мені прізвище, що там Іванов саме в цій квартирі. Мені треба дільницю, да, в яких будинках і все. Реєстр може давати на ваш запит? Так, мені сказав, ні, та в законі немає і все. Значить, можна законодавчо? Так вони на обліку. Ні, ну то чекайте, окружна комісія не має права. Йде мова про реєстр виборців. Так, да, мова про реєстр виборців. Вони з нами співпрацюють. Була цікава ідея пана Магєри про бюлетень, щоб тільки прізвище і номерами писати. Не писати його регалії, там, народився, таке-сяке. Не знаю. Ну це в проєкті кодексу, в новій системі це тільки там ще передбачено. Ні, ну я зрозумів. Ну, ну це просто так. Ну, такі коротенькі. Але це питання пов'язане з останнім. Тобто одна з критиків, ну, з причин для критики нової виборчої системи і того, що ви сказали, що люди, мовляв, ну, це розберуться, да? Люди звикли читати прізвище, а тут їм треба буде номер вписувати. З вашого досвіду, наскільки це... Да нормально, люди все сприймають. Єдине дати... Ви знаєте, я можу сказати ось цю річ. Системою такою, як запропоновано в кодексі, користуються практично
Польщі, Словаччині, Чехії, в Угорщині складніше, в Естонії, в Фінляндії. І в мене весь час виникає питання, коли кажуть, та не розберуться люди, як це робити. Ну не вже українці дурніші від цих дітей? Нормально всі все сприймали. Добре. Ще яка проблема з номером виникає. Багато є практика присвоєння номеру саме партії, який не змінюється. Це велика практика і чудова практика. Який номер не змінюється? На виборах партія має номер. Звичайно, неї не змінюється він. Правильно, кожні там вибори буде номер. Ні, на кожні вибори буде свій номер. Якщо та партія, на кожні вибори свій номер. Не може бути. Буде балотуватися. Ні. Я дуже перепрошую, але в мене все-таки до представника окружної комісії є пару питань. Те, що ви говорили, правда, це не тема нашої, є окрема тема по матеріально-технічному забезпеченню. Це, звичайно, дуже важливі речі, те, що ви сказали. Але. Перше, що я хочу вас питати, збереження майна між виборами, наскільки гарантовано? Ну, законом і передбачено, що передається. Мене, мене цікавить не законом передбачено, практика яка. Тому що, місті Хмельницькому тому, що зберігається. Кілька років тому попробували знайти ті камери, які закуповувалися до виборів 2012 року. А ці камери витратили з бюджету 1 мільярд гривень. Тих грошей. І знайти... В 2014-2015 році ці камери було неможливо. Юрій Богданович, відповідь в мене є на це питання. Значить, на президентських виборах 2014 року я звертався і знайшов, і камери знайшов, і паки знайшов, і ноутбуки. Але потім хтось знав, що я це знайшов, і все. І знайшов перший. Вже раз зайшла мова про обладнання. Я можу сказати одну пропозицію і скажіть, що вона реалістична. Я просто вважаю, що перш ніж ми почнемо говорити про всякі мудрі речі типу електронного голосування, нам треба дільничні виборчі комісії забезпечити елементарним комп'ютером і ксероксом. Щоб не переписували від руки копії протоколів. Щоб робили ксерокопіювання. Взагалі робили яких... в вигляді форми було б зручно. В деяких... Вона форма є. Це бланк готовий є. На деяких дільниці в сільських виборчих комісіях під час виборів я знаю особисто голову сільської ради, який брав з дому телефон і ніс на дільницю. Я вам скажу, гірше. В Україні ще є близько, ну, десь... Я не знаю, може за тих 5 років щось змінилося, а від тих часів, коли ще я знаю, близько, ну, менше сотні, правда, але сіл, де є дільничні, виборчі дільниці, і де немає дротового телефонного зв'язку. І нема мобільного покриття. Друзі, так, да. Я нарешті вам хочу надати. Васильович, хотів би задати вам наступне питання. Ось у нас є таке ноу-хау, особливо в місцевій раді, так, в роботі комісії, зараз от застосовується така от практика. Значить, приходять депутати, і по даному питанню, ну, ставиться питання на голосування, так, і депутат не висловлює свою думку, так, не висловлює. Він не голосує ні за, ні проти, ні утримується. Просто не голосує. Він присутній, але свою думку не висловлює. От скажіть, будь ласка, якщо на цих виборах буде застосовуватись така практика в виборчих комісіях, що буде тоді? Людина присутня, а говорять, що свою думку висловлювати не буде. Яка буде застосовуватись практика до такого члена комісії? Це перше. Як це передбачити закон? Можна я відповідь? Можна я відповідь? Відповідно до чинного навіть законодавства виборчого, і це повторюється в проєкті кодексу, член виборчої комісії, вступаючи на посаду члена комісії, складає присягу, в якій передбачається зобов'язання виконувати повноваження члена комісії. Одне з повноважень члена комісії – це приймати, брати участь в засіданнях і прийнятті рішень. Особа, яка уникає виконувати свої обов'язки, якщо це робить систематично, вважається такою, що порушила присягу. І це підстава для дострокового припинення повноважень такого члена виборчої комісії. Зрозуміло. Я відповів? Так. Да. І ще тоді пропозиція. От ми обговорювали, значить, з вами ви відповідали, значить, кількість членів комісії, так?
і безпосередньо обговорювали їхні функції. А чому би не прописати посадові інструкції, за якими будуть діяти ці повноважені особи? Ось і все. Ви були членом комісії? Був. А ви відкривали оцей товстий, ту товсту книжку, яку вам присилали з ЦВК? Там це все є. Є, так. Скільки її треба було відкрити і прочитати? Ну то для чого ми обговорювали з вами, хто що має виконувати, якщо це і так там прописано? І... Але ж ніхто того не читає і не виконує. А, це ну, ви бачите, ви були членом комісії, ви навіть не знаєте, що це є. Ось де проблема. Зрозуміло, тоді позиція ясна. І ще одне питання. Значить, от вибори до Верховної Ради, так? Там є певна сума, яка має внести кандидат, так, щоб балотуватися